Ми на крайньому блокпосту поблизу Луганська. Позаду мене за 2000 метрів позиції сепаратистів. Тут ще чимало в'їхів мін. Ну, упала воронка від розриву міни 120 мм. От, можна ближче подойти, подивитися. Ну, по крайней мере, ми сиділи в бліндажі, пилі, куча була, і земля падала прямо на бліндаж. От, пожалуйста. Це її ще дощ пройшов, чуть-чуть примило, вона така була глибока, там по пояс вона була. Це скільки днів було? Це було, мабуть, неділі дві назад. Угу. Тут їх, якщо походить, їх і там розриви, і там, ну туди лучше желательно не йти, тому що можуть наблюдати нас оттуда. Ну воно то є, тому що раз ходили наші ребята туди, хотіли поставити там сюрпризи, коротше, щоб, ну, сигнальні ракети, там всі діла, і нас одразу почали накривати. Ну, это 80-ка миномет. Вот погрейся. Зайди вот так, там видно с той стороны хорошо. Вон дырка какая-то. Тут ее уже нет, она уже давно не была. С этой стороны лучше видно. Понятно. А 120-ка там. Но. Так ось це вже позиції сепаратистів, так? Ну то да. Да. То ж їхні дві амфібії. Тут далі вже. От тепер амфібії стоять, от далі от на горбу. Там де красний прапор, то їхні позиції. Амфібії, то є там пространство у них є. Там пліти лежать, пісок, ага. Тобто наші танки як б'ють у них, вони просто совуються. Толку немає. Толку немає ніякого, тобто їх нельзя не скинути. Ну і кажуть, що там є фугаси, то есть, якщо навіть туди поїхати бронетехнікою, то... А в цей бінокль видно? Видно сепаратистів? Так, так. Якщо, допустим, ну, як дивиться, як перебігають, звісно, видно. Їдуть слуга, оприділити сложно, то що вони перебігають по одному, вони ж не виходять всі, щоб побачити, скільки їх. Хорошо екіпіровані? Ну, з автоматами бігають. Іноді так просто перебігли. Расстояние большое, очень сложно увидеть просто. А з їхньої сторони часто палять по нашим блокпостам? Ну, вони в основному обстраюють з мінометів, з градів. Ну так, була день передишки. А так сьогодні 8 утра почали стріляти по нас. По-разному буває. Можете пояснити, що ви зараз тримаєте в руках? Тримаю перегорнуту таблицу так називаємо. Русских людей, которые в одном слое допускают по две, по одной ошибке. Те, которые борются за Россию, за русский язык, они не могут нормально писать на русском языке. И позиционируют себя как русскими. Тобто за допомогою цих документів вони переговорюються між собою, так? Так, намагалися перемовлятися. А вот лицо, скажем так, русской помощи. Документ полностью соответствует российскому статуту боевому. Оформление четко соответствует всем нормативным документам. А как эти документы потрапили до вас? Ну, это во время захвата данной позиции. На данной позиции были обнаружены эти документы. Мужики! Я вижу ее! Летишь! Сетку заберите! МЗП развернуть! Все! Ну, именно тут у нас чаще всего осколочно-фугасные ранения. Это 99%. В основном во время артиллерийского обстрела у нас. Это характер ранения. А если пулевые, вот какие вы у них боеприпасы? Ну, у всех сепаратистов, у них вот этот рожок сепаратический. У них бронебойный везде, у каждого. Идет два бронебойных и один трассер. Ну, как положено. А нам дают просто, как бы, у нас трассеров на всех не хватает. У нас просто идут обычные 5.45 с остальной головкой. А у них у всех бронебойный, причем... как бы в неограниченном количестве. Поэтому мы после занятия позиции всегда обмениваем боеприпасы свои на их, чтобы у нас тоже были теперь вот так. Ну, таких у нас много, а вот таких у нас вообще их нет. Говорят, что их выпускают в России, но я точно сам не знаю, врать не буду. Это патрон 94 года выпуск. А у нас 82-го. Чтобы вы понимали. Пробивают, но в принципе в ближнем бою. Они
бронежилет не, ну, не пробивают наш. Да, красиво.